Протягом 2 тижнів учасники проекту досліджували стан річок Серет та Прут, береги яких забруднені стихійними сміттєзвалищами. Студента, еколога із технічного університету міста Брауншвайг, Німеччина Арміна Бікхема найбільше вразила відсутність в Україні сміттєпереробних заводів, адже у Німеччині у кожному містечку вони є. Я був дуже шокований на той момент, коли ми підійшли глянути на сміттєзвалище. Weil es einfach ein Müllberg war, der 45 Meter hoch war. Тому що сміттєзвалище було висотою близько 45 метрів. Wo Unmengen an Müll sind, die nicht getrennt sind. І особливо шокований тому, що все сміття було не посортоване. Und die Problematik besteht darin, dass durch Regenwasser, durch Regen Schwermetalle und giftige Stoffe in den Fluss einleiten können. І проблема головна в тому, що коли падає дощ, всі важкі метали потрапляють через ґрунт в підземні води. Und der Fluss, der durch die Stadt fließt, der eine Grundlage für viele Menschen ist, das ist sehr gefährlich. І це небезпечно навіть тому, що річка тече через місто, і, власне, з річки береться вода для мешканців міста. Студенти та викладачі факультету геоекології Тернопільського національного педагогічного університету досліджували разом з іноземними студентами берег річки Серет. Кажуть, студенти-екологи з Німеччини були вражені красою природи Тернопілля. Найбільше студентів вразило це похід вздовж річки Серет, звичайно, мали шлюзькі сміття звалище, але вони порівнювали сміттєзвалище з Великим морем, тому що казали, що вони так багато ще чайок і лелек на одному місці не бачили. Ну і вразило їх ще, ми були на очисних спорудах Тернополя, вони вражені, що таким обладнанням ще можна воду очищати. Але ж керівництво очисних споруд переконало нас, надало документи, що вже цього року починається реконструкція основного обладнання і скоро наш Тернопіль буде ще краще очищувати воду. Ми пройшли вздовж Серета. Ціль була яка? Наші німецькі колеги хотіли побачити на берегах нашої річки Серет, яка так протікає через місто, стихійні сміттєзвалища. І хотіли вияснити, яким чином ці стихійні сміттєзвалища впливають на ґрунт, поверхневі води і підземні води. Для всіх жителів міста Тернополя, його околиць, хочу сказати, я горжусь цим, що ми не знайшли жодного стихійного сміттєзвалища. Голова фонду «Вільна Україна» Брауншвайг Бернд Ген, керівник проекту, до якого залучені студенти-екологи Тернопільського та Чернівецького національних університетів, а також екологи Технічного університету міста Брауншвайг. Каже, що захід є суто пізнавальним, однак допомагає знайти шляхи вирішення багатьох екологічних проблем. Насамперед можна починати сортувати мусор, окремо пластик, окремо різні речовини, окремо, і потім їх переробляти, від цього отримувати як кошти, так і енергію додаткову, а не просто викидати на смітник. Ну, це не рішення, просто вивозити десь там за місто. Проект є суто студентський для обміну досвідом та щоб привернути увагу громадськості до стану річок Серет та Прут.